Голова області Юлія Світлична відкрила нову лабораторію у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Науково-дослідна лабораторія керамічних композиційних матеріалів є зменшеним прообразом великого технологічного процесу, що відбувається на плитковому заводі. Бачила нову лабораторію Юлія Котелевська. Нова лабораторія призначена для проведення досліджень сучасної кераміки за всіма науковими технологіями. Це обладнання тут відповідає європейським та державним нормам та дозволяє готувати студентів до роботи у керамічній галузі. Відкрити лабораторію та подивитися, як вона працює, завітала голова області Юлія Світлична. Мені надзвичайно приємно, що реальний сектор економіки свідомий своїх соціальних забезпечень і гарантій і проявляє ініціативу, вкладаючи кошти у майбутнє, не тільки свого заводу, а у майбутнє регіону, в якому працює. І надзвичайно важливо запроваджувати нові технології, готувати якісних і кваліфікованих студентів, саме починаючи із вузу. Адже якісні і навчені кадри – це майбутнє, кваліфіковане майбутнє кожного заводу. У лабораторії можливо охопити широкий спектр досліджень. Тут можна визначити фізико-механічні параметри готової продукції та виконувати дослідження вихідної сировини для виготовлення керамічної плитки. Крім того, устаткування лабораторії дозволяє розробити енергозберігаючі технології та коригувати рецептуру для виготовлення екологічної керамічної плитки. Тут будуть виконуватись роботи з комп'ютерного моделювання процесів виготовлення керамічної плитки з комплексом наперед заданих властивостей. Студенти при роботі в лабораторії будуть виконувати математичну обробку результатів наукових досліджень, здійснювати розрахунки термодинамічних та кінетичних параметрів виготовлення керамічної плитки. Лабораторія оснащена сучасним мультимедійним мобільним обладнанням, що дозволяє тут презентувати результати наукових досліджень. Проєкт та ідеї лабораторії відпрацьовували працівники плиткового заводу разом із фаховими спеціалістами університету. Всі технологічні процеси – це маленький прообраз великого технологічного процесу. Великого технологічного. І ми вважаємо, що спеціалістів ми будемо готувати для всієї керамічної промисловості України. За словами ректора вишу Володимира Бабаєва, це вже не перша лабораторія, яка відкривається у стінах закладу за сприянням губернатора. Дуже вам велика подяка від нашого колективу за ту підтримку, за можливість працювати, за допомогу, яку ви нам надаєте. І ми вас не підведемо. Вже у березні в університеті відкриють ще одну лабораторію лаків та фарб. Нині там тривають фінішні ремонтні роботи. Це додаткові можливості і для регіону, ми, звичайно, для країни в цілому. Ми створюємо і з доданою вартістю продукт, ми створюємо і робочі місця, ми створюємо і нові технології, запроваджуючи їх у сучасному світі. І ми рухаємося вперед. Це наш імідж на арені і на світових ринках, тому надзвичайно важливо кооперуватися і знаходити нові шляхи для того, щоб підвищувати цей поступ, підвищувати цей рух і шлях. Губернатор також нагородила кращих працівників університету почесними відзнаками. Вітаю! Але я впевнена, що з таким натхненням у вас буде дуже плідний подальший ваш шлях. Юлія Котелевська, Віктор Сєріков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові пройшло щорічне засідання правління обласної організації Товариства Червоного Хреста. Діти з вадами зору вийшли на новий рівень навчання.